Слава Ісусу Христу! Вчора у Києві офіційно розпочався Всеукраїнський Євхаристійний Конгрес, і тому, відповідно, темою нашої передачі є Таїнство Євхаристії. Дивіться в програмі. Вчора, 26 травня, розпочався перший Євхаристійний Конгрес. Сьогодні ми починаємо нову рубрику в нашій передачі «Духовне чтиво». Усе це назви пасхальної учти, останньої вечері, яку Христос споживав разом із учнями перед своєю смертю та воскресінням. А розпочинаємо з огляду подій. 4 травня, в соту річницю від дня народження довголітнього настоятеля Львівської катедри, отця єпископа Рафала Кирницького, у Львівській базиліці відбулася урочиста сесія з нагоди відкриття його беатифікаційного процесу, яку очолив митрополит Мечислав Мокшицький. Нагадаємо, що під час панування радянської влади отець Рафал був єдиним священником у латинській катедрі у Львові і в важких умовах певнив свої душпастерські функції. 11 травня в Перемишлянах на Львівщині відбулося відкриття пам'ятнику отцю Омеляну Ковчу, який в часи Другої світової війни рятував євреїв і помер у Люблінському концтаборі Майданик. Блаженніший Святослав очолив урочистість і освятив пам'ятник, а також подякував родині отця Ковча за великого і святого мужа. Нагадаємо, що у 2001 році у Львові папа Іван Павло ІІ проголосив отця Омеляна блаженним, а у 2009-му він був проголошеним покровителем душпастирів УГКЦ. 16 травня у Ватикані архієпископ Львівський Мечислав Мокшицький зустрівся з папою римським Бенедиктом XVI. На зустрічі вони обговорили поточні проблеми і справи Римокатолицької церкви в Україні. З 20 по 24 травня в Україні перебував президент Папської ради соціальної комунікації архієпископ Клаудіо Челлі. У Києві він відвідав католицький медіа-центр, Радіо Марія і зустрівся з блаженнішим Святославом та Любомиром. А у Львові зустрівся з архієпископом Мокшицьким, прочитав лекцію про нові медіа в семінарії Святого Духа і послухав представників ЗМІ про стан католицьких медіа в Україні. Sono venuto qui in Ucraina su invito di sua beatitudine Sviatoslav. Я приїхав тут в Україну на запрошення владики Святослава Шевчука. Era loro desiderio poter avere una riflessione ampia, approfondita sulla responsabilità che la Chiesa oggi ha nel campo della comunicazione sociale. Вони хотіли побачити, яке завдання церква має тут глибоке, якщо йдеться в сфері комунікації на Україні. Вчора, 26 травня, об 11 годині урочистим богослужінням у Київському прокатедральному соборі Святого Олександра розпочався перший Євхаристійний конгрес Римсько-католицької церкви в Україні. Ефектами, плодом цього конгресу буде поглублена наша віра, наша любов до Ісуса Євхаристичного, а таким матеріальним даром буде жертва на будову нової церкви в Молдавії. Конгрес розпочнеться 26 травня урочистим богослужінням у Київському соборі Святого Олександра, конкатедральному соборі. А потім, натурально, він буде, конгрес, проводитися по таких вибраних головних парафіях України. І потім то урочисте закінчення у Львові. Церква неустанно закликає своїх вірних брати активну участь у таїнстві Євхаристії. Тобто не просто бути німим глядачем на цьому ритуалі, а всім серцем бути присутнім на цьому священному дійстві, слухаючись у Слово Боже, молячись і дякуючи Господу. Адже приймаючи святе причастя, ми приймаємо Христа. Ми єднаємося з Ним, отримуючи Його природу. Отже, про таїнство Євхаристії, встановлене Ісусом та збережене Церквою в наступній нашій рубриці. Євхаристія. Подяка, ламання хліба, таїнство вівтаря, свята меса, святе причастя, найсвятіша жертва – усе це назви пасхальної учти, останньої вечері, яку Христос споживав разом із учнями перед своєю смертю та воскресінням.
Христос називає себе хлібом життя, який зійшов із неба. Тому він вибрав час Пасхи, щоб сповнити те, що він заповів у Капернаумі – дати своїм учням тіло і кров, тим самим надавши юдейській Пасхі її остаточного значення. Ця нова Пасха святкується в Євхаристії і випереджує останню Пасху Церкви у славі Царства. Літургія Євхаристії відбувається за основною структурою, яка збереглася від початку християнства аж до наших днів. У ній виділяються два важливі моменти, про які, наприклад, згадує святий Юстин Мученик ще у другому столітті. Перш за все, це збори, літургія слова з читанням, проповіддю і загальною молитвою. А також євхаристійна літургія з принесенням хліба і вина, освячувальною молитвою, подяки і причастям. Важливі догматичні зміни щодо таїнства Євхаристії прийняв Триденський собор. Маючи контрреформаційний характер, він особливо підкреслив реальну, сутнісну та тривалу присутність Ісуса Христа в таїнстві Євхаристії. Доктрину про транссубстанціацію та виникаючи з цього практику адорації та зберігання таїнства Євхаристії дарохранительниці, а також необхідність бути поєднаним з Христом у випадку важкого гріха через таїнство сповіді. Другий Ватиканський собор натомість пригадав, що Євхаристія є пасхальним таїнством. Це не тільки пам'ять про минулі події, а історія, яку Бог творить з нами сьогодні. Саме так Ізраїль розуміє своє визволення з Єгипту. Кожного разу, коли святкується Пасха, події виходу стають присутніми в пам'яті віруючих, щоб вони згідно з ними укладали своє життя. Оскільки Євхаристія є спомином Пасхи Христової, то вона також є жертвою. У Євхаристії Христос віддає це саме тіло, яке Він видав за нас на Христі, цю саму кров, яка за багатьох проливається на відпущення гріхів. Тому істотними знаками таїнства Євхаристії є пшеничний хліб і виноградне вино, на які прикликається благословіння Святого Духа і над якими священник проголошує слова освячення, сказані Ісусом під час тайної вечері. «Це моє тіло, що за вас віддається, і це є чаша моєї крові». Святе причастя тіла і крові Христа збільшує єдність того, хто причащається з Богом, відпускає йому легкі гріхи і охороняє від важких. Оскільки зміцнюються узи любові між Христом і тим, хто причащається, прийняття цього таїнства зміцнює єдність Церкви, містичного тіла Христового. А зараз ми пропонуємо вашій увазі нову рубрику, в якій ми розповідатимемо про цікаві новинки духовної літератури, видані в Україні. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми починаємо нову рубрику в нашій передачі «Духовне чтиво». І будемо в цій рубриці презентувати новинки духовної літератури і пов'язаної з історією і життям церкви. Почнемо ми з новинки, виданої в 2011 році. Книжка присвячена пам'яті отця Рафала Владислава Криницького. Книжка видана коштом авторів єпископа Мар'яна Бучика, Лариси Литвинюк, Наталії Статкевич, за що їм ми дуже вдячні. Книжка дуже складається з трьох розділів. Перший розділ присвячений життю отця Рафала до священичих свячень. Другий розділ, найцікавіший, описує час від священичих свячень до рукоположення на єпископа. І цей розділ описує життя Рафала за часів комуністичної окупації тут у Львові і його служіння в катедрі.
Як відомо, ми оцю Рафалові завдячуємо тривання, існування католицької церкви у Львові. І книжка починається з фотогалереї отця Рафала, починаючи від фотографії 39-го року і закінчується фотографією 1991 року, 2 березня, це є служба Божа рукоположення на єпископа. Теж в книжці дуже багато фотографій історичних, архівних, біля 300 фотографій, які ілюструють життя отця Рафала, багатий індекс показчик духовних осіб та багато бібліографія, що дуже важливо для людини, яка цікавиться цією сторінкою в історії церкви. Наступна новинка – це в 2011 році видавництво «Свічадо» розпочало серію книжок «Зростаючи в вірі». Перша книжка цієї серії – отця Станіслава Луцажа «Головні гріхи та блаженства». Книжка, це є переказ польської мови, книжка розпочинається передмовою автора до українського видання. Цікава концепція отця Луцажа в тому, що він співставляє в цій книжці гріхи з блаженствами Нагірної проповіді. Оскільки, як пише отець, усвідомлення собі гріховності людини – це є початок духовного розвитку. І людина, котра усвідомлює собі свою гріховність, починає жити дарами Духа Святого, які плодоносять в тих обітницях, які нам Ісус дає нам під час Нагірної проповіді. Кожна людина, яка не полінується почитати цю книжечку коротеньку, отримає дуже хорошу допомогу на шляху християнського розвитку. Дуже дякую за увагу. Сподіваюся, що ці дві книжки вам, шановний глядач, дадуть змогу протриматися і дочекатися до наступної нашої рубрики «Духовне чтиво». До зустрічі! На закінчення маємо для вас відео, яке надіслали нам з Одеси, де 13 травня в парафії отців Пелотинів було відкрито санктуарій Матері Божої Фатімської. Храм визнано офіційним санктуарієм Одеської Сімферопольської єпархії, яка в свою чергу була посвячена Матері Божій. Братья и сестры, сегодня воскресенье, в день Господний, 13 мая, в нашей епархии и также в нашем приходе большое торжество. Мы собрались на этом месте. Уже еще не так удобно, как бы мы хотели видеть. Но это место избранное по воле Божьей. О Пресвятая Дева Мария, безгранична и материнская любви Твоего непорочного сердца, вот милосердной любви мы веряем нашу епархию, епископа, священников, диаконов, членов монашеских институтов и обществ апостольской жизни, семинаристов, семьи, молодежь, верующих, наше Отечество и всех людей доброй воли. Це все на сьогодні. Якщо вас є цікаві відео життя вашої парафії, запрошуємо надсилати його до нашої редакції. Ми ж з вами знову побачимося аж у вересні на телеканалі ЗІК. Проте протягом літа ви завжди зможете переглянути свіжі новини на нашому сайті та каналі YouTube. Бувайте з Богом!